Привіт! Продовжую серію відео про колонки на динаміках від радіоли Rigonda 102. Після того, як колонки зібрані і прослухані, дуже цікаво виміряти їхні об'єктивні характеристики, щоб побачити можливі недоліки і напрямки їх усунення. Амплітудно-частотні характеристики колонок буду заміряти мікрофоном Trust Stars в програмі Room EQ Wizard. По характеристиках діапазон мікрофона від 50 Гц до 16 кГц. Спочатку замірюю АЧХ в закритому корпусі, а також з різними довжинами порта фазоінвертора, щоб визначити доцільність такого акустичного оформлення. Для закритого корпуса в мене є ось така заглушка, а також тунелі довжиною 110 мм, 80, 60 і 35 мм. В якості тунелю використовується сантехнічна труба діаметром 50 мм, дешево і доступно. Відстань від колонки до мікрофона 40 см. На більше просто не вистачило стола. Пізніше якось покажу графіки з більшої відстані. Параметри програми у вікні замірів. Довжина сигналу 512 тисяч семплів, це близько 11 секунд. Вімкнено акустичний синхронізуючий сигнал. Частота дискретизації 48 кГц. Вихід звуку на правий канал. Акустичний синхронізуючий сигнал також на правому каналі. Запис через правий канал мікрофонного входу. Рівень гучності – мінус 12 дБ. Діапазон частот – від 20 до 20 тисяч Гц. Спочатку поміряємо АЧХ в закритому корпусі. Перевіримо рівень сигналу. В результаті отримаємо такий трохи страшненький графік. Приводимо його до приємнішого вигляду за допомогою зглажування. Роблю ще один замір, щоб переконатися в повторюваності результатів. Отже, маємо амплітудно-частотну характеристику колонки в закритому корпусі. Спад в діапазоні низьких частот починається зі 105 Гц до 78 Гц на 5 дБ. Є гострий пік на частоті 50 Гц. Спад на високих частотах починається із 9,6 кГц. Резонанс, ймовірно, знаходиться на частоті 122 Гц. Є помітний провал АЧХ в діапазоні від 1100 до 1700 Гц. Загальна нерівномірність АЧХ виглядає приблизно від 10 до 15 дБ. В паспорті динаміки вказано нерівномірність 15 дБ. Відразу хочу уточнити. Оскільки використовується дешевий некалібрований мікрофон, то по конкретному графіку неможливо з впевненістю сказати, де є особливості колонки, а де мікрофона.
Тому можна лише порівнювати один графік з іншим, щоб побачити, як зміни в конструкції колонок впливають на результат. Для порівняння і щоб виявити вплив мікрофона, графік колонок Sven AF21 записаний тим же мікрофоном в інших умовах. Колонки Sven AF21 – двохсмугові 20-ваттні активні колонки фазоінверторного типу. Низькочастотний динамік діаметром 10 см. Мені подобається звучання колонок Sven, тому вважав би добрим показником, якби мої саморобні колонки наближались до них по АЧХ. Що можна сказати, порівнявши два графіка? Там, де у саморобних колонок починається спад низьких частот зі 105 Гц, колонка Sven продовжує тримати рівень аж до 49 Гц. Ще й навколо 57 Гц є суттєвий підйом, ймовірно завдяки фазоінвертору. На графіку Sven піку на 50 Гц не видно, але це тому, що він маскується гучнішим сигналом на цій частоті. На записах, де на 50 Гц рівень сигналу низький, пік стає видимим, тож це, ймовірно, є особливістю мікрофона. Там, де у саморобних колонок починається досить крутий спад в бік високих частот з 5,2 кГц, колонка Sven продовжує тримати рівень до 9 кГц. Після чого відбувається різкий спад на 5 дБ і практично рівна поличка до 20 кГц. Тоді як саморобні колонки після 9 кГц мають крутий і безнадійний спад. Тож можна сказати, що мікрофон не має якихось проблем з відображенням низьких і високих частот. А отже, саморобні колонки мають явний дефіцит віддачі нижче 105 Гц і вище 9 кГц, що і становить їх робочий діапазон в закритому корпусі. Порівнював також АЧХ пасивної колонки Sven від вбудованого підсилювача активної колонки і від мого Fosi Audio. Результати ідентичні, тож підсилювач не вносить якихось аномалій. Провал в діапазоні від 1100 до 1700 Гц, очевидно, також є особливістю саморобних колонок. Якось мені потрапили під руку радянські колонки 3AS505, закритий корпус, один широкосмуговий динамік. Так от, на їх графіку теж видно значну яму в діапазоні від 675 до 1500 Гц. Щось схоже бачив і у інших відео широкосмугових радянських динаміків, з чого роблю висновок, що це така особливість цих динаміків. Раз ми виявили, що колонкам бракує низьких частот, то перевіримо, чи зможемо ми їх додати за допомогою фазоінвертора. Подивимось, як труби різної довжини вплинуть на АЧХ. Спочатку 110 мм. Вісімдесят міліметрів, шістдесят міліметрів. Тридцять п'ять міліметрів,
і при відкритому порті. Отже, графіки АЧХ для різних довжин порта фазоінвертора. Як можна побачити, жодного помітного впливу фазоінвертор не має, як і стверджують спеціалісти з приводу високодобротних динаміків. Отримавши остаточний об'єм корпуса при проєктуванні колонок, я трохи позаймався розрахунками фазоінвертора, щоб переконатись, що для якоїсь резонансної частоти і даних габаритів довжина тунелів буде підходящою. Я накидав собі такий файлик в Excel, який рахує параметри резонатора Гельмгольца. У файлі задаються розміри корпуса в міліметрах, і для них рахується довжина тунелю для заданого діаметра труби і бажаної частоти настройки фазоінвертора. Для перевірки правильності формул додатково виконується розрахунок, яка частота буде при заданому діаметрі і довжині труби. Також додав розрахунок для прямокутного перерізу тунелю. Вивів і перевірив спрощену формулу Гельмгольца. Методика цікава тим, що не потребує вимірювань динаміків. Але я не знаю, наскільки вона правильна. Тим не менш, результати співпадали з деякими сторонніми програмами, які теж рахували лише по габаритах корпуса і тунеля фазоінвертора. Тож, якщо взяти частоту настройки фазоінвертора, як частоту резонансу в закритому корпусі 122 Гц, помножену на 0,63, то отримаємо частоту настройки 77 Гц. Це само по собі занадто високо, щоб використовувати фазоінвертор для таких динаміків. Мій файлик для такої частоти і об'єму корпуса показує довжину труби 37 мм. Для нижчих частот труба буде довша. Припускаю, ми не бачимо впливу труби на АЧХ, тому що при таких об'ємах труби маси повітря в трубі недостатньо, щоб вплинути на динамік з такою жорсткістю. А довша труба дасть занадто низьку частоту, яка буде далеко від резонансної частоти динаміка і теж не дасть ніякого впливу. Можливо, в меншому об'ємі корпусу для тої самої частоти можна використати довшу трубу, і тоді вона якось покажеться на АЧХ. Але тоді і резонанс в корпусі буде ще вище. На жаль, я не провів такий експеримент. Отже, оформлення типу фазоінвертор не є підходящим типом оформлення для даних динаміків. Але ж низів хочеться більше. Тож я зробив замір з відкритою задньою стінкою, перетворивши тип оформлення на відкритий ящик. Ось так виглядає АЧХ відкритого ящика – зелений графік. І що ж ми тут бачимо? Від 107 Гц починається не спад, а навіть невеликий підйом з піком на 83 Гц. Припускаю, це є близько до власної резонансної частоти динаміка. А той рівень, який був на 107 Гц в закритому корпусі, ми отримуємо на 69 Гц. Тобто, простим відкриттям корпусу ми розширили діапазон вниз на цілих 38 Гц. Ось що мають на увазі, коли кажуть, що ці динаміки призначаються для оформлення типу відкритий ящик або щит. А що робити з високими частотами? Очевидно, з цих динаміків більше не витиснеш. Спробую додати високочастотний динамік і подивимось результати. Але це буде в наступних відео. Зробив також заміри кожного динаміка окремо, роз'єднавши їх. Так виглядає АЧХ окремо динаміка 4GD28, а так окремо 1GD28. В порівнянні зі спільним графіком. Пік на 50 Гц більш виражений у 1GD28, ніж у 4GD28. Причина якраз в тому, що у 4GD28 в цьому місці більш високий рівень сигналу, яким маскується стрибок.
Динамік 1GD28 має дещо вищий рівень сигналу після 11 кГц. Хоча на спільному графіку цього майже не видно. Припускаю, це тому, що мікрофон при замірах спільного звучання двох динаміків знаходився приблизно посередині між ними, навіть ближче до великого динаміка. І через вузьку направленість вплив 1GD28 в загальну картину був менший. Тоді як для заміру окремого динаміка мікрофон розміщувався по осі. В цілому, динамік 1GD28 працює в частині того ж діапазону, що й 4GD28, незначно доповнюючи його після 11 кГц. Таким чином, комбінація цих динаміків формує односмугову систему, а не двосмугову, і їм дуже потрібен високочастотний динамік. В радіолі менші динаміки стояли з боків, очевидно виконуючи функцію розширення направленості, а не високочастотного динаміка. Окремо порівняв, як виглядає графік динаміка 1GD28 з конденсатором на 1 мікрофарад і без нього. Червона крива без конденсатора, синя з конденсатором. Замір без конденсатора проводився при меншій гучності, щоб не спалити динамік. Тому графік був штучно підтягнутий до графіка з конденсатором. Порівняння графіків правої і лівої колонки. Червоний графік – права колонка, яку ми дивились до цього, зелений – ліва. Ліва колонка явно відрізняється від правої в нижчий бік десь після 6 кГц. Згідно різних даних, в радіолу свідомо ставили динаміки з різними характеристиками, зокрема частотами резонансу. Це дозволяло дещо вирівняти АЧХ, а також створювало легкий псевдостерео-ефект, коли різні частоти відтворюються різними динаміками. В такому разі оптимальним було б збирати такі колонки з двох радіол, вибираючи пари динаміків близькі за характеристиками. На сьогодні це все. В наступних відео покажу заміри імпедансу динаміків, експерименти з отворами на задній стінці і високочастотним динаміком. До зустрічі на цьому каналі!